На телеканалі «Перший Західний» підсумкова програма новин «Очі за тиждень». Вітаю! Ні дня без пострілів та жертв. Від неділі 29 січня не вщухають бої за Авдіївку. Ситуація там серйозно загострилася. Бойовики активно обстрілюють місто із градів та мінометів. За даними оперативного штабу, за 5 днів загинуло 10 українських військовослужбовців. Ще понад 60 отримали поранення. Є жертви серед мирних жителів. Триває евакуація населення. Авдіївка частково без електрики. Ремонтні роботи не можуть проводити через постійні обстріли, адже бойовики не дотримуються режиму тиші. В місті зафіксували максимальну інтенсивність ведення вогню по наших позиціях за останній рік. Яка ситуація в місті та які заходи проводять для захисту населення, запитали у депутата Львівської облради Андрія Ковча, який з гуманітарною допомогою вирушив на схід. За останню добу, по нашій інформації, близько Авдіївки, околицях Авдіївки, близько 4-5 осіб загинуло. В даний момент в місті відключена електроенергія, як така. Ми маємо зараз даний момент, дану хвилину відключення теплопостачання, хоча деякий час воно працювало. Водопостачання – аналогічна ситуація. Наші військові Збройних сил України облаштували пункти обігріву для місцевих мешканців. Безумовно, що вони зараз живуть в такому стресі, вони живуть в такому переляку. Кожного ранку, вже впродовж 3 днів підряд, автобус виїжджає, їде в напрямку подальше від лінії розмежування. Є відповідні місця поселення, де виїжджають діти. Діти виїжджають як із сім'ями, так і самостійно батьки їх відправляють, так і відправляють дітей з жінками. Більшість людей все ж таки розуміють, що українська сторона і українці, збройні сили наші, мають їх захистити, і вони покладають на них надії. Волонтерський десант вкотре вирушив на передову. Ця поїздка на схід особлива. Допомогу для бійців-благодійників збирали на швидкоруч. Бо, кажуть, через пекельні бої хлопцям вкрай необхідна допомога. Теплі речі, їжа і дитячі малюнки – в першу чергу допомога зі Львова дістанеться тим, хто найбільше потерпає від обстрілів ворога. Волонтери поїдуть в Авдіївку до бійців 72-ї бригади. Привезуть необхідні речі і десантникам зі львівської 80-ки. А вже 4 лютого Народна самооборона Львівщини вирушила на схід. Волонтери закликають всіх небайдужих надалі приносити медикаменти, теплі речі і їжу на вулицю Липинського, 54. Хлопцям вкрай потрібна підтримка і допомога із мирних територій. Максимум якимось хороших продуктів, які швидко не псуються, але яких можна в таких польових умовах споживати. Також просять медикаменти першої необхідності при застудах, чи просто вітаміни, чи просто будь-який медикамент вітамінний, який можна розчинити в кип'ятку і випити це як чай. Підозрюваного у замаху на Богдана Копитка відпустили під заставу в 1,5 мільйона гривень. Таке рішення прийняли у Львівському апеляційному суді. Ухвала обурила львів'ян. Понад сотні активістів пікетували адмінбудівлю, аби дізнатися, чому служителі Феміди прийняли саме таке рішення. Мовляв, побоюються, що тепер Дмитро Гаврилюк може втекти із країни. Нагадаємо, 29 серпня у Старому селі невідомі намагалися вбити бізнесмена Богдана Копитка. Втім, загинули троє його охоронців. Невдовзі після замаху силовики затримали 4 підозрюваних. Серед них був і Дмитро Гаврилюк. Декілька сотень обурених людей, викрики «ганьба» і вимога покарати вбивцю. Від ранку активісти пікетують Львівський апеляційний суд, адже вчора тут прийняли резонансне рішення – відпустити під заставу Дмитра Гаврилюка, якого підозрюють у вбивстві 3 людей. Серед загиблих був і син пані Наталі – Андрій. Мені просто в голові не вкладається, ну як так можна, от скажіть мені, ну ви ж так само, люди живете в тій країні дебільні, бо інакше не скажу. Що то за закони такі? Давайте, хай він завтра цілий завод підірве і дасть заставу таку, бо то є непроста людина. Хлопець охороняв львівського бізнесмена Богдана Копитка. 29 серпня підприємця намагалися вбити. Під дорожнє покриття заклали вибухівку, після ще й обстріляли автівку. Однак бізнесмен їхав в іншій машині, тож не постраждав. Натомість троє його працівників померли. Невдовзі після злочину правоохоронці затримали 4 осіб, зокрема і Дмитра Гаврилюка. Вдома у чоловіка вилучили цілий арсенал зброї. Але тепер підозрюваний може опинитися на волі. Визначити підозрюваному Гаврилюку ДМ заставу в розмірі 450 мінімальних заробітних плат, що становить 1 мільйон 440 тисяч гривень.
Свої підписи під цією ухвалою поставили троє працівників Львівського апеляційного суду. Але пояснити таке рішення обуреному натовпу вийшов лише їхній керівник. Мовляв, один суддя на лікарняному, інші – заклопотані. Вчора був відряджений. Я чесно вам скажу, що я не знав, що тут розглядається і так далі. Згодом голова суду таки викликає своїх підопічних. Я вже виходжу. Ну, не ти не виходь, а заходь, Зіновій Миколаївич. Під викрики натовпу один із працівників Феміди пояснює, декілька разів термін досудового слідства щодо Гаврилюка продовжували. Вчора мали зробити те саме, однак слідчі нібито не надали усіх необхідних даних. Відтак підозрюваного відпустили під заставу. І це рішення не підлягає оскарженню. Ми виходили тільки з того, чому слідство не дало нам того, що вони хочуть виконати, щоб ми надали їм можливість і продовжили термін на 2 місяці для того, щоб вони це виконали. Вони того нам не надали. Про вчорашнє засідання, каже адвокат, родичів загиблих не попередили. А ще акцентує, у справі дуже багато збігів. Застава була внесена з рахунку, на який гроші поступили ще до 2-ї години, тобто до моменту розгляду справи. Тобто до 2-ї години поступає на рахунок гроші у розмірі застави, в 2-й годині починається розгляд справи, за годину він закінчується, призначають заставу і з цього рахунку перераховують на адміністрацію судову. Розвиток подій може бути: а, людина вийде за кордон, б, людина сховається на Україні, в, людину знищують, нема людини, нема подальших показів наверх чи наниз. Під тиском обурених людей один із суддів написав заяву на звільнення, але вона не дає жодних гарантій. Тож активісти скаржатимуться у прокуратуру, поліцію і Вищу раду правосуддя. Що ж до Гаврилюка? Якщо чоловіка визнають винним, йому загрожує довічне ув'язнення. До слова, сьогодні він є підозрюваним у ще одній кримінальній справі. Ірина Саєвич, Юрій Маковецький, програма «Очі». Перше судове засідання у справі Грибовицького сміттєзвалища перенесли. Усе через те, що до зали суду не з'явився цивільний відповідач, представник комунального підприємства «Збиранка». Суддя призначив нову дату слухання, яке відбудеться 27 лютого. На лаві підсудних троє осіб – екс-директор «Збиранки» Богдан Горбаль, його заступник Борис Плашенко та начальник полігону Олександр Куприч. Усі вони прийшли на перше судове засідання та свої вини не визнають. Прокуратура інкримінує їм службову недбалість та порушення вимог технічної безпеки, які спричинили загибель людей. Прийшли до Жовківського районного суду і дружини загиблих рятувальників. Окрім покарати винних, вони вимагають компенсувати моральну шкоду. Адвокат потерпілих розповів, у прокуратурі відкрили ще декілька кримінальних проваджень щодо різних суб'єктів справи стосовно чиновників міськради та надзвичайників. Аби покарання отримали ті, хто дійсно винен у трагедії, захисники пропонують справи об'єднати. Існує деяка ймовірність, будемо казати, що це гіпотетично, так? І певна ймовірність, що будуть на лаві підсудних сьогоднішні працівники ГЛКП «Збиранка», в результаті вони будуть визнані винуватими у тих злочинах, які їм інкримінуються. А вище керівництво, яке було причетне до організації робіт, в тому числі там, з рекультивації Грибовицького сміттєзвалища і інші особи, які долучались до гасіння пожежі, що вони залишаться за межами цього процесу. Та яке справедливо, ви розумієте, аби ви повірили, ну саме зробив, неї хоч той схил, який він не є, налити 1000 тонн води, ну невже воно під землею не повалило би на низ, саме це подумайте, будь ласка. 33 години лили воду, не більше розумієте, тому от таке воно сталося, розумієте. Крига скресла. Мешканці Малихова та Грибович дозволили розпочати аварійні роботи на Грибовицькому полігоні. Про це жителі домовилися з віце-прем'єр-міністром України Володимиром Кістіоном, який перебував з робочим візитом на Львівщині. Чиновник поспілкувався з людьми, котрі живуть поблизу, та оглянув гори звісне сміттєзвалище. Разом вирішили, техніку для проведення рекультивації на полігон необхідно завозити негайно, адже коли потепліє, обвалу не оминути. Десятки автівок та майже сотня людей. Місцеві мешканці Малихова та Грибовичів ще від ранку чекали на приїзд віце-прем'єр-міністра. Натомість першим на полігоні з'явився очільник міста Андрій Садовий. Йому місцеві влаштували по-справжньому теплий прийом. 10 років. Ви казали, відказуєте ви свої? Казали ви, що то другий Чорнобиль? Я не веду порядок. Було таке? Що робити? Андрій, аби поспілкуватися з київським чиновником, люди з боєм проривалися на полігон. Охорона ЛКП «Збиранка» не пропускала активістів. Віце-прем'єр-міністру мешканці запропонували свій план рекультивації сміттєзвалища. Люди наголосили, жодної фури з відходами сюди не пропустять. Тільки сміття
сюди не возить. Ніхто не дасть. Ніхто не дасть. Все. Ви чули від мене, що я сказав, що будемо возити сміття? Опісля гучних перемовин мешканці та чиновники все ж таки дійшли згоди. Роботи на полігоні найближчим часом відновлять, сміттєзвалище укріплять. Але не новими відходами, як пропонували у мерії, а землею, камінням або ж будь-якими будівельними матеріалами. На все погоджуємося, на всі роботи технічні, крім вивозу сміття, та як хоче Андрій Іванович. Ми не будемо дозволяти вивозити тільки сміття. Відкачка, підпорна стінка, то що можна, село не має нічого проти. За що ми маємо так страждати? Ціла Україна вже його знає з тим сміттям, і тим більше ніхто не погоджується. Чому ми повинні погоджуватися? Чому? Ми що, дурніші від всіх? Та ми ж і так наликалися 50 років того. Ми вже не маємо сили тут жити. Опісля зустрічі з мелехівчанами Володимир Кістіон провів нараду ще й з обласними та міськими чиновниками. Вирішили, у першу чергу розпочнуть роботи з викачування інфільтратів, адже вони поступово просочуються крізь дамбу. Аби ж сміттєва гора знову не обвалилася, віце-прем'єр-міністр пропонує зробити тіло полігону більш пологим. Ми домовилися, що попередньо фільтратом відновлення роботи станції, яка влаштована на даному об'єкті, потрібно тиждень-півтора, і Львівська міська рада забезпечить її роботу. Думаю, що протягом тижня допрацюєте до документації, ми допоможемо пройти експертизу на підсилення дамби. До того ж, за новий план рекультивації уже взялися експерти. Окрім інфільтратів, під завалами сміття скупчилась величезна кількість газу, який може вибухнути у будь-який момент, застерігають науковці. А ще гудроники, сховані на дні озер. Експерти пропонують використати їх для виробництва асфальту. По-перше, треба дегазифікацію зробити. Цей газ можна використати. Цим газом, я думаю, можуть скористуватися довколишні села. Природа не зробить своє діло. Тут буде вічно вибухова бомба. До слова, 30 січня апеляційний суд зобов'язав мерію рекультивувати Грибовицький полігон. Натомість інша судова інстанція заборонила на звалищі будь-які роботи. Як у міській раді оминуть цю заборону, чиновники не пояснюють. Наталя Кулик, Юрій Маковецький, Олег Гондарчук, програма «Очі». У вівторок під час перерви між сесійними засіданнями обласні депутати встигли взяти участь у флешмобі «22 Push-Up Challenge». Естафету обранцям передав Анатолій Шевченко, керівник 24-ї окремої механізованої бригади. Відтискались необхідні 22 рази у коридорі перед сесійною залою під керівництвом голови облради Олександра Ганущина. Загалом челендж підтримали 9 депутатів. Всесвітній флешмоб, до якого долучилися обранці, має на меті підтримати військовослужбовців, ветеранів, які повернулися із гарячих точок. 17, 18, 19. Були запрошені представники всіх фракцій, всі віджалися 22 рази, значить, естафету передали, як ми вже сказали, голові Луганської ВЦА пану Гарбузу Юрію, а отримали його від нашої 24-ки. Унікальна операція. Львівські лікарі першими в Україні провели автотрансплантацію одразу двох нирок. Надскладне хірургічне втручання тривало понад 6 годин. За цей час медики по черзі відсікли органи, охолодили їх у медичному лотку і в ньому ж вирізали уражені ділянки. Кожна з нирок перебувала поза тілом пацієнтки понад півгодини. Опісля їх вшили на місце. Самі ж лікарі кажуть, інформацію про таку ж операцію не читали навіть у спеціалізованій літературі. З допомогою такої іграшки пан Микола повідомляє медиків, що з ним усе в порядку. Зараз чоловіку проводять складну операцію на сонній артерії, а вже незабаром мають видалити аневризму, тобто місце розширення артерій. Поки нічого не відчуваю. Сонною в нього вже була проблема, розумієте, і вона була практично повністю перекрита, і в будь-який момент міг наступити інсульт. А ще якщо враховуючи, що ми йшли би на операцію з приводу аневризми. Щорічно у цьому відділенні оперують понад 2000 пацієнтів із проблемними судинами. А нещодавно місцеві лікарі зробили неймовірне. Перше би в Україні провели автотрансплантацію одразу двох нирок із аневризмами. Судини нирки відсікаються, нирка виводиться в лоточок з льодяною кашею, відбувається її так зване відмивання і холодова консервація відповідним розчином, який дозволяє зберегти життєздатність нирки упродовж певного періоду часу. Ми починаємо її витягувати зараз. От ми пересікаємо судинки і починаємо зараз заморожувати її, а отут в воротах аневризмочки. Ушкоджених ділянок лікарі позбулися тоді, коли нирки були поза тілом пацієнтки. Опісля вшили органи на місце. Надважкою виявилася не лише операція, але й діагностика недуги. Суть в чому, що немає специфічної симптоматики, тобто найчастішим симптомом – це підвищення тиску.
Ну, ніхто ж не побіжить зразу обстежуватися, шукати собі аневризми, якщо у нього підвищений тиск. Коли пацієнтка, будемо говорити, запідозрила якесь болю в спині, вона пішла до невропатолога, де було поставлено, що це в неї радикуліт, але вона пішла дообстежуватися, і урологи поставили аневризму у обох нирок, це чотирьох судин. Не пройшло і місяця після операції, як пацієнтку виписали. Тепер і аналізи, і самопочуття жінки в нормі, розповідає її лікар. Після виписки пацієнтка до нас приходила кожні 10 днів, кожні 2 тижні на контрольні аналізи. Власне, нещодавно вона була в нас, здала контрольні аналізи, все в порядку, повна нормалізація функції нирок. До цієї унікальної операції місцеві медики проводили такі ж втручання, однак лише на одній нирці. Вилікували 9 пацієнтів. Втім, кажуть, і ця цифра велика, адже такі аневризми – рідкість не лише в Україні, але й у світі. Ірина Саєвич, Павло Замрій, програма «Очі». На Львівщині горів завод компанії «Фуджікура». Одна людина загинула. На щастя, це лише сценарій показових навчань, які рятувальні служби влаштували просто неба. Пожежа начебто сталася в одному з цехів підприємства і швидко поширилася будівлею. На місце уявної надзвичайної ситуації терміново виїхали МНСники та медики. Такі тренування, за словами надзвичайників, проводять щороку. Адже безпечніше, ефективніше відпрацювати тактику на вишколі, аби не помилятися під час реальних подій. Полум'я, дим і сирени. Завод японської компанії на мить перетворюється на умовний епіцентр пожежі. За легендою, сталося коротке замикання електричної мережі. Будівля і підстанція спалахнули, є жертви. На місце події прибувають МНСники й екіпаж медицини катастроф. Вони показують, як діяти за таких умов. Бригада пожежників у засобах захисту органів дихання проникає всередину, аби гасити займання і в диму відшукати потерпілих. Треба знати перше планування приміщень, об'єкт з великим масовим перебуванням людей, шляхи евакуації можливі. Місця скупчення людей, які не встигли вийти з задимленого приміщення, щоб їх вчасно прийти на допомогу. А паралельно ДСНСники центру швидкого реагування за допомогою пожежних драбин та підйомників рятують людей, які чекають допомоги на даху споруди. Друга – організація гасіння пожежі. Аби опустити працівників, які застрягли на покрівлі, застосовують навіть альпіністське спорядження. А тих, кого вже евакуювали, тим часом оглядають медики. Вони розгортають так званий сортувальний майданчик, де визначають стан потерпілих. Потрібна машина, прийом. У нас відкритий перелом гомілки. Виїжджаємо. Умовних потерпілих у нас було четверо, умовно загинувший був один. От всім надана допомога відповідно до протоколів. Всі хворі госпіталізовані. Такі навчання із залученням всього гарнізону спецслужб влаштовують раз у квартал. Це ж особливе, підсумкове за рік. Те, що ви бачили зараз на навчаннях, то все було показано і використовується в практичній діяльності. Останній випадок, у якому ви знаєте, це була показана робота всіх служб на місто і на об'єкті цеху, на бувшому електроні. Показували не лише вміння, але й техніку, якою багаті спецслужби цивільного захисту. Рятувальні машини, снігоходи. Усе, аби в будь-якій надзвичайній ситуації запобігти, врятувати, допомогти. Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі». Місяць без Шахтаря. Арена Львів втратила основного годувальника. Ще на початку року Донецький футбольний клуб переїхав до Харкова. У Львові гірняки грали більше 3 років. За цей час прибутки стадіону неабияк зросли. Щороку тут відбувалося півсотні футбольних матчів. Що ж буде зараз, коли інфраструктурний велетень Львова залишився без левової частки доходів, не знає ані керівництво, не прогнозують і експерти. Ще півроку тому на арені Львів вирувало життя. Стадіон приймав Лігу Європи, а всюди майоріли плакати Шахтаря. Сьогодні ж про колишнього орендаря стадіону нагадує лише сувенірна крамниця із символікою кротів. Гірники остаточно переїхали зі столиці Галичини на Харківщину. А усе через активну львівську публіку. Гравці неодноразово нарікали, мовляв, їм у Львові не раді. Зі сторони Львова не красива, тому все-таки мені привезли здесь Лігу чемпіонів. Я вважаю, що дуже багато городів в Україні чекає Шахтар. Донеччани навіть не дочекалися закінчення контракту. Угоду про співпрацю зі стадіоном розірвали на півроку раніше. До того ж, керівництво вже скасувало 3 матчі з європейськими командами. Переїзд Шахтаря у Харків – це серйозний удар для арени Львів. Адже інфраструктура повинна жити і в неї повинні інвестуватися кошти. На арені Львів залишаються Карпати і на них повинна переходити якась відповідальність.
Втім, біло-зелені фінансувати стадіон не в змозі. Вони грали на майданчику за копійки, нарікає керівництво арени. Шахтарю ж кожна гра обходилася у 200 тисяч гривень. Окрім того, за рахунок гірняків утримували дороговартісний газон. Аби сплачувати усі рахунки, щороку стадіону необхідно 17 мільйонів гривень. Дуже енергозатратний стадіон. Тут такі високовартісні мережі, які неможливо законсервувати, відключити на якийсь період. Це постійно повинно працювати. Навіть якщо нема ніяких заходів, то тільки на електроенергію в місяць нам потрібно мінімум 300 тисяч гривень. Це значна сума. Окрім цього, арена ще й досі не виплатила позику на будівництво. Стадіон боргує майже 6 мільйонів гривень. Колишній керівник підприємства Денис Ринський прогнозує – вихід один – проводити на стадіоні якомога більше приватних заходів. Проведенню ділових заходів, конференцій, форумів, виставок. Ось ця діяльність вона є, має велике значення фінансово для стадіону. Чи не половина доходів отримується? Отримувалась, принаймні, наскільки я пам'ятаю, власне, цієї діяльності. Тільки футбол один, ну, він, очевидно, не може забезпечити той необхідний рівень витрат. 8 конференц-залів, 14 скайбоксів та найбільший у Львові ресторан. Один приватний захід на арені обійдеться у 15-20 тисяч гривень. Однак, аби утримувати гіганта, цього недостатньо. Новий директор стадіону сподівається на фінансову підтримку від держави, а також шукає новий футбольний клуб, який хоча б тимчасово оселився на львівському майданчику. Вже виявив бажання Олімпік грати на нашому стадіоні. Скоро почнуться переговори. Ми розширимо нашу комерційну діяльність. Ми і так більше половини доходів давав наш комерційний відділ. На сьогоднішній рік вже є запланований концерт Дзідзя, Океана Ельзи. На 26 серпня також великий концерт намічається, ведуться переговори з Джамалою. Інвестувати кошти в розвиток стадіону могло б місто, стверджують у ратуші. Втім, арена належить державі. Чиновники обіцяють, якщо майданчик знову погрузне у боргах, у біді його не залишать. Ми так само ще свого часу пропонували ці локації, на яких умовах вона могла б перейти в міське підпорядкування. Тобто при умові закриття боргів, і ми були готові брати в це оперування. Цього не сталося, тому що з тих чи інших причин. Станом на сьогодні ми допомагаємо максимально промоціювати цю локацію, подаємо її на багатьох заявках. А окрім цього, експрес-весілля, картинг на парковці та фан-кафе. Атракцій на арені чимало, відтак очільники впевнені. Ситуація 2013-го, коли арену хотіли розібрати на будматеріали, не повториться. Наталя Кулик, Антон Лакіза, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Покинули роботу та рідний дім, аби навчати українців англійською. У Львові подружжя з Австралії Тетяна та Джаред Відборн викладає іноземну для колишніх атовців. Усе життя вони мешкали на сонячному материку. Втім, війна в Україні змусила сімейну пару тимчасово перебратися до зимового Львова. Кажуть, таким чином хочуть допомогти військовим, і це єдине, що можуть зробити зараз. До столиці Галичини австралійська родина переїхала лише місяць тому. Втім, Відборни запевняють, уже відчувають себе тут, мов вдома. Подружжя Відборнів мешкає у Сіднеї. Джаред за освітою юрист, дружина ж викладала музику у школі. Бабуся Тетяни – українка, родом з Кам'янка-Бузької. Відтак волонтерка завжди хотіла повернутися на батьківщину. Дуже хотіли займатися якоюсь волонтерською працею. Чи то з якось з військовими, чи з сиротами. Хотіли, щоб діти покращили мову. Хотіли, щоб любов для України в дітей ще глибшою стала. Прилетіти на батьківську землю австралійці вирішили ще 2013-го, коли в Україні вирувала революція. Втім, тоді на Майдан поїхала лише Тетяна. Жінка пригадує, майже 3 тижні пробула на барикадах і всюди носила з собою австралійський прапор. Таким чином показувала українцям – вони не самі. Волонтерську діяльність Тетяна не припиняла, коли повернулася до Сіднея. Мені справді не було дозволено приїхати на Майдан. Чоловік не хотів, бо він дуже боявся. Бо дії були страшні, тому що діялось, і ми все чули на новинах, по інтернеті. Вона прийшла в кухню, австралійка, яка приїхала з теплої країни, комфортної, сюди на Майдан, де було холодно, і вона просила будь-яку роботу.
канапки ми готували, чай, напевно, гроші якісь збирали. І я знаю, що вони пакетували приїзд Путіна в Австралію. У Львові австралійська родина житиме рік. Подружжя розповідає, своїх дітлахів Лесика та Софію уже віддали до української школи. А от Джаред рідну мову дружини лише освоює. I sang it. And it's like this. Я вмиваюся і потім витираюся рушником. Поки ж сам вивчає українську, львів'ян навчатиме англійської. Студентів австралійці обрали незвичайних – це військові, які боронили рубежі країни на Сході. Втім, на їхніх заняттях про війну ані слова. Викладачі сподіваються, знання іноземної відкриють колишнім воякам нові перспективи. В Австралії мало знають про те, що відбувається в Україні, що тут помирають люди на війні. Ми не можемо багато зробити, але робимо все, що в наших силах. Навчаючи англійської, ми, можливо, допоможемо українським солдатам отримати гарну роботу та забути про ті страшні події. Does anyone have any questions? Так що у когось є якісь питання? Навчають австралійці безкоштовно. Усі зошити та підручники іноземні викладачі придбали за власний кошт. Вивчати іноземну у компанії закордонних гостей зголосилося більше 70 атовців та їхні дружини. Це мега ідея, мега круто. Ми до них також приїдемо, я надіюсь. Це дуже класно, дуже, ну, що... Європа, звичайно, глибоко співчуває і нам, і переживає за нас. До австралійців взяла і приїхала. Круто, нормально. Any questions? Викладатимуть англійську не лише атовцям, але й студентам Українського католицького університету та школярам. Австралійське подружжя ділиться планами, якщо їхні курси іноземної стануть популярними, а дітлахам сподобається в Україні, залишаться тут якомога довше. Наталя Кулик, Павло Замрій, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Дякую, що були з нами. Більше інформації на офіційному сайті телеканалу «Перший Західний». До зустрічі за тиждень. Лише позитивних вам новин.